Посольство Франції в Україні відзначило 103-ю річницю Комп'єнського перемир'я, яке поклало край Першій світовій війні. У Франції щороку 11 листопада згадують усіх, хто не повернувся з фронтів жахливої сторінки історії, яка забрала мільйони життів. Цього року урочиста церемонія вшанування пам'яті загиблих відбулась і в Одесі, на другому християнському цвинтарі. Тут поховані троє французьких льотчиків: молодший лейтенант Марк Боньє, лейтенант Жан Робіне та капітан Люсьєн Марсель Шандон. У 2019 році на їхню честь встановили пам'ятник. Поважні посли Німеччини та Франції зазначили, що в європейських країнах не було жодної родини, якої б не торкнулася Перша світова війна. Тож про її жертви не можна забувати, щоб подібне більше не повторювалося. Il était important de commémorer ces morts, même si le conflit a eu lieu il y a plus de 100 ans maintenant. Et il était aussi important, particulièrement ici à Odessa, de rappeler que la France et l'Allemagne, qui se sont combattues pendant presque un siècle, aujourd'hui sont les plus proches alliés européens. Це ми сьогодні пам'ятаємо, і я дуже рада, що ми це зробимо разом з французьким колегам, з багатьма іншими колегами. І ми, як я сказав, і сьогодні працюємо для цього, щоб такі речі більше не були. І в тому числі тут, в Україні, де ми намагаємось допомогти знайти кінець війни на Сході. На католицькій ділянці другого християнського кладовища за останні 7 років завдяки зусиллям одеських істориків-дослідників було знайдено та відновлено меморіали багатьох героїв Першої світової. Нагадаю, що 11 листопада 1918 року неподалік французького міста Комп'єнь було укладено перемир'я між Англією та Францією з одного боку та Німеччиною з іншого, яке ознаменувало закінчення бойових дій Першої світової війни. Цей день зазвичай в Києві відмічали біля меморіалу невідомому солдату, але це все-таки символ Другої світової війни. І тому після того, як в Одесі були відновлені ці, скажімо, на цьому пантеоні місця, де поховані солдати Першої світової війни, країни, які ворогували між собою, то було символічно, що сьогодні пані посол із Германії, посол Франції, разом положили квіти загиблим воїнам Першої світової війни в знак примирення, так як це і називається ця дата в історії Європи – День примирення.